Світлі гості на Світлому радіо. Вітаємо вас, дорогі радіослухачі, вітаємо і наших телеглядачів, адже це спільний духовно-просвітницький проєкт Світлого радіо у Києві та телеканалу CNL. До нашої студії ми запрошуємо відомих проповідників, людей, які представляють християнство, і ми говоримо на актуальні духовно-просвітницькі теми. Сьогодні до нашої студії завітав Василь Боєчко, єпископ Церкви християн Віри Євангельської, доктор теології, член Національної спілки журналістів України. Єпископе, вітаю вас. Навзаєм вітаю. Я хочу сказати, що для наших радіослухачів ми у прямому ефірі. Телеглядачі бачать цю версію телевізійну у повторі. Тому запрошення до ефіру актуальне є для наших радіослухачів. Єпископе, ваше дитинство на Західній Україні. Спочатку ви застали час Польщі, а потім уже прихід радянської влади. І ви народилися, виросли у родині християнського служителя. Як відбувалося ваше дитинство у ті часи, особливо радянські часи, яких утисків ви зазнавали? Я народився 6 вересня далекого 1937 року. Це означає, що рівно 2 роки моє раннє дитинство пройшло ще під владою польської держави. З 39-го року нас визволила радянська армія, чи тоді Червона армія. І незабаром, скільки я пам'ятаю, розпочалося лихоліття Другої світової війни. Війна проходила на моїх дитячих очах. Так сталося, що наша бідна селянська хата, в якій народилося 10 дітей, правда, 3 померло маленькими, 7 досягли належного віку. Лінія фронту між німецькою окупаційною армією і совєтськими наступальними військами проходила на нашому городі буквально за не більше як до 30 метрів від нашої хатини. Нас нікуди не евакуйовували. І все це жахіття пройшло на моїх дитячих очах. Ми могли тільки хіба в погребі там сховатися, навколо рвалися снаряди, міни. Ми вижили без єдиної контузії чи подряпини. І зразу ж у перший рік після визволення, після війни, я пішов в перший клас. І, звичайно, що з того часу ми відчули, в тому числі діти, весь тягар безбожної ідеології. Я не буду всі деталі розказувати, хочу тільки сказати, що я виявився досить талановитим учнем. Я не знав, що таке оцінка нижче 5, але помимо того всього, мене тричі виключали зі школи. Мені вдалося закінчити дуже успішно 10 клас вже в сусідньому селі через Дністер. І в 58-му році я поступив у тодішній Львівський лісотехнічний інститут, зараз Національний український університет. Знову ж таки, я виявив там здібності, був персональним стипендіатом, мав уже відповідні наукові розробки, навіть коли я був ще студентом. Але все це не допомогло, щоб у 58-му році тодішня влада поставила категоричне питання або відречення від віри, або виключення із вищого навчального закладу. Я змушений був вибрати друге. На той час, ще зовсім молодою людиною, мені було виповнилося 20 років. Я вже проповідував Слово Боже у переслідуваній, як то кажуть, катакомбній церкві. І я відчув цей особливий поклик, що Божий поклик, що духовні цінності переважають над будь-якими цінностями і принадами, які є у цьому світі. Як мені не було прикро, я був дуже закоханий в науку, і всі мені передбачали дуже високу кар'єру, рекомендували мене в Московський університет Ломоносовський. Але коли стало питання,
або відречення, тобто через не таємне, але через засоби масової інформації, або прощатися із... Це вже було на останньому курсі університету. Я вибрав останнє, і у 58-му році, напередодні весняної сесії, я був виключений за те, що не відрікся від своїх релігійних переконань. І це було офіційне формулювання, чи щось інше було? Ні, це було офіційне. Тільки то, що вони тоді любили називати нас різними непопулярними іменами, що це люди, які зазіхають на здоров'я людей, що називали бузовірами, мракобісами. І вони не могли мені поставити якоїсь умови за неуспішність чи за поведінку, тому що я був персональний стипендіат, і моя популярність в університеті, в тодішньому інституті, була дуже високою. Василю Михайловичу, а чи були ви свідком зречення? Тому що ви зробили такий вибір. Я так розумію, що були люди, які вибрали інший шлях? Робота, кар'єра, партія? Болюче, але дуже актуальне питання. На жаль, було. Навіть із моїх колег тоді рідкісні явища були, що могла віруюча людина, переконана віруюча людина, дістатися до вишу і його закінчити. Я мав приятелів тут, у Києві, в консерваторії, в Національному університеті віруючих, яких така ж доля зустріла, як і мене. Але були ті люди, які відрікалися, яких особисто я знав і дотепер ще декого знаю. Це дуже прикро, Бог суддя кожному. Мені були різні пропозиції. Або десь переїхати у тодішній Ленінград, може в Новосибірськ, були такого ж профілю вищі навчальні заклади. Але я розумів, що кривити душею в такій важливій, такій доленосній справі, як вічність, як віра в Бога, неможливо. І тому офіційний був наказ, який навіть хочу сказати, що в наказі фігурувало два студенти, я і ще один. І якраз другий не витримав після того. І внаслідок того, що він зламався, як то кажуть, йому дали можливість закінчити. Світлі гості на Світлому радіо. 3 вересня 1985 року мене арештували агенти КДБ. І після тривалого відсиджування у камерах львівських так званих бригідок, центральної в'язниці, я був засуджений у березні наступного 86-го року на 3 роки позбавлення волі. Згідно статті Кримінального кодексу Української Соціалістичної Республіки 187-ї, прим. 1 і прим. 3, перший означав, що розповсюдження неправдивих наклепів на радянський суспільний лад. А це походило від того, що я був ініціатором написання колективного листа від імені до тодішнього, тільки що, який прийшов до влади, першого генерального секретаря Компартії Совєтського Союзу Михайла Горбачова. 50, з підписом 50 служителів. Я на той час вже був єпископом Західного регіону Прибалтики, Білорусі, України, деяких областей Російської Федерації, Закавказя. То була дуже широка географія. І я не міг свій підпис ставити десь в кінці, оскільки я був особою, яка відповідала за духовне життя репресованої церкви в Совєтському Союзі, я маю на увазі в Західному регіоні, то ми написали колективного листа. Відповідь ми одержали від генерального прокурора тодішнього Руденка СРСР. І ми розуміли, що це вже чаша, як то кажуть, шальки Терезі, звернулися в сторону криміналу. Були проведені 2 тотальні обшуки численними співробітниками служби
тодішні служби безпеки. Перший раз 13 осіб, другий раз 8 осіб. Обшук тривав впродовж 11 годин, потім ще 2 години допитів в прокуратурі обласній. І таким чином я опинився у рідних Бригітках Львівській центральній в'язниці. Я вже сказав, засуджений був на 3 роки. Це перша стаття розповсюдження неправдивих наклепів. Тобто те, що ми в листі написали правду про репресії і дискримінацію віруючих, дискримінацію у сфері освіти особливо, працевлаштування, це розцінювалося як наклеп. І другий прим. 3 – це організація і активна участь у групових діях, які зв'язані з порушенням громадського порядку і непідкоренням існуючій владі. Це за проведення богослужінь незареєстрованих, нелегальних. Ми не могли тоді реєструватися, тому що, аналізуючи положення, так зване положення про релігійні культи 1929 року, так званий сталінський документ, який фактично заволодів церквою своїми атеїстичними впливами. Церква була настільки обмежена і настільки вона велася до повного морального знищення. Ми говорили, ми не бачимо в реєстрації якогось гріха, але хоч би привести законодавство щодо свободи совісті до рівня ленінського декрету 18 січня 1918 року. Воно мало все ж таки тоді прогресивний характер, і тодішньої тимчасової конституції ще Російської Федерації забезпечувалися рівні права як релігійного віросповідання, так і атеїстичної пропаганди. Ну, але на це ніхто не звертав уваги. І ви відбули весь строк? Тому що це вже була вже перебудова? Ні, я дякую Богу, що Господь трошки мені скоротив той термін. Звичайно, тоді це не була та в'язниця, що зараз, що можна мати літературу. Наші місіонери приходять у в'язниці, будують там каплиці, відкривають молитовні зали. Тоді не можна було мати навіть клаптика паперу. Не то, що там з якоїсь Євангелія чи Біблії. Не можна було мати якоїсь літератури, навіть художньої літератури, щоб передали. Хіба то, що десь вже було провірено, якась понищена така література, нам там кидали, що як хочете. Але, як правило, то була така література, якої читати, неможливо було її читати. І ми не знали, що відбувається на свободі. Ми абсолютно були 9 місяців до суду. То було таке становище, ніби я десь в яму глибоку був закопаний, закритий бетонними кришками, що я абсолютно не мав жодної інформації, що відбувається на свободі. Хіба коли дружина передавала раз в місяць маленьку передачу, то я міг побачити, що на описі продуктів її почерк я пізнавав, і то мені давало тільки так глянути, підписатися, і більше я нічого не знав. Але прийшов час, що я вже був у таборі, це було біля Львова, за 35 кілометрів, так звана 50-та зона, і один із працівників цієї колонії з адміністрації мені сповістив, що є постанова, указ Верховної Ради України про звільнення на волю тих, які засуджені за цією статтею, як називали тоді дисиденти, тобто інакомислячі чи в'язні сумління. І таким чином 30 квітня 1987 року переді мною відкрилися 17 чи 18 замків, за якими я рахував їх, скільки є замків, поки вийти на волю. І я вийшов на свободу. Це було 30 квітня 1986 року. Світлі гості на Світлому радіо.
Дорогі друзі, я хотів би нагадати, що в нашій студії відома людина і легендарна для християнського простору в Україні постать. Це Василь Боєчко, єпископ, науковець, доктор теології, член Національної спілки журналістів України. І ми в прямому ефірі зовсім скоро запросимо і наших радіослухачів, аби поставити запитання гостеві у студії. Єпископе, після вашого звільнення, як далі розгорталися події? Це вже останні роки існування Радянського Союзу. І як ви згодом вже зустріли незалежну Україну і релігійну свободу в цій країні? Я насамперед хочу сказати, що ідея євангелізму, ідея духовного просвітництва або розбудження духовного народів, буду говорити ще про колишній Совєтський Союз, десь Богом була закладена у мене, можливо, ще й з дитячих років. Коли закінчилася моя служба, дуже нелегка, я не буду про це говорити, в Совєтській армії на Уралі, і в 60-му році я вже був звільнений, перше, що куди мене повели мої давні бажання щодо просвітництва наших народів Совєтського Союзу, це я направився через весь Сибір, Забайкалля і на Далекий Схід. Я побачив, які великі руїни у Церкві Христовій відбулися, і які наслідки жахливих репресій віруючих людей. Я відвідав ті місця, де найбільше потерпіли від репресій атеїстичного режиму. Я дійшов до меж навіть Монголії, Забайкалі і потім до Владивостока. І, звичайно, коли у 87-му році, я вже сказав, я вийшов на волю, моє перше бажання було продовжити цю. Я ще не знав, як будуть розвиватися події. Часто мене навідували ті ж працівники, які мене послали туди заграти, і нагадували, що ви такою ж дорогою можете повернутися туди, може ще й гіршою, якою туди потрапляли в 85-му році. Але, як би не було, це, що Бог поклав у моє серце, воно не згасало. І так сталося, що у липні 88-го року мене запросили у Раду у справах релігії при Кабінеті міністрів України в Київ. І фактично я був удостоєний такої честі першим почути від офіційних державних діячів, що для нашої переслідуваної церкви уряд центральний в Москві дав дозвіл до того, щоб нас ніколи не визнавали ні церкви, не давали реєструватися. Навіть тим, які реєструвалися, вони реєструвалися як Іванські Хрещені-Баптисти, чи, може, під іншими конфесіями. Якщо ви згідні, вони знали мої широкі зв'язки із священнослужителями нашої церкви в різних куточках Совєтського Союзу. Можливо, це, може, інші мотиви. І, значить, ви можете, тепер ніхто вас вже не буде обманювати, ніхто не буде репресовувати. Це був знаменний день. Я не можу сказати точно. А який це був рік? Це був 88-й рік, тоді, коли Україна якраз святкувала тисячоліття хрещення України Руси. І ви скористалися цією пропозицією? Так, і я в той же день зустрівся із моїми приятелями, єпископами київськими, які теж вистрадали багато років у совєтських в'язницях. Таким чином, через короткий час я організував, щоб тут у Києві скликати служителів. Уже, правда, мудре було рішення державної влади. Вони сказали тоді, але ми знаємо, що церква ваша є розділена на різні вектори, на різні напрямки. Уряд Совєтського Союзу піде на це, щоб вам дозволити організувати свою церкву, свій легальний союз, але коли ви зможете, це зможе зрозуміти усі напрямки вашої церкви. Тому ми залучили представників єпископів чотирьох напрямків, і
в тому же місяці, я точно вже не пам'ятаю, десь під кінець липня, тут у Києві ми організували так званий оргкомітет по підготовці з'їзду. Потім цей оргкомітет був реорганізований у Координаційну раду єпископів. По одному єпископу, які представляли 4 напрямки, я представляв Західний регіон, як я вже говорив, Прибалтики, Білорусі, України, Закавказя. І наша діяльність перенеслася в Москву, оскільки всі питання вирішувалися тоді в Москві. Ми починали, фактично, я і ще один священнослужитель, який на той час був у Союзі Івано-Христиан Баптистів, але представник нашої церкви, покійний Іван Романович Білас. І таким чином почалася підготовка не просто до з'їзду, а підготовка до євангелізації. Нам треба було пробивати ці залізні завіси Міністерства закордонних справ, Державної митної служби, внутрішніх справ. Дуже багато, щоб найперше одержати дозвіл на масовий ввіз, ввезення духовної літератури в Совєтський Союз. Таким чином, ця, як то кажуть, дамба була прорвана, і до нас буквально як вулканом виверженим попливли величезні фургони тисячами-тисячами Слова Божого. Біля цих витоків я був перший. І, звичайно, якщо в тоталітарні часи хтось міг з великою ризикою десь в схованках перевезти якісь окремі примірники Слова Божого, то тоді ми вже мали сотнями тисяч. Вони скоро переходили вже навіть у мільйони. І ця література розповсюджувалася по всьому Совєтському Союзу. Таким чином проходила ця підготовча робота в Координаційній раді в Москві. Але вже у 91-му році появилася нова віха у моїй праці євангелізаційній. Мене запросили у Львові. Я, як пресвітер місцевої церкви, залишався. Я приїжджав хоч би 2 рази у місяць, і щоб підтримувати цю церкву, яка переслідувана була і перенесла немало репресій в той час, коли я був ув'язнений, і після того. І влітку 91-го року я одержав офіційне запрошення від керівництва Львівської державної телерадіокомпанії щодо духовно-просвітницьких програм. Я на той час входив як представник Совєтського Союзу, один із представників, у нас було 2. Один із Малоярославця Калужської області, і я, як представник від України, у так званий Лозанський комітет всесвітньої євангелізації. І десь вони довідалися, що я бував на міжнародних конференціях у Штутгарті, в Будапешті. І спочатку вони зацікавилися, що таке є Лозанський комітет, що це означає всесвітня євангелізація, яка моя в тому роль. Але так Господь передбачив, що із цієї ексклюзивної інформації про Лозанський комітет вони запросили мене, щоб постійно, щотижня, вони дали мені ефірний час. Це вже було за незалежності чи вже останні роки радянської влади? Це було перший мій вже регулярний вихід в ефір, відбувся через один день після національного референдуму в Україні щодо незалежності, тобто 3 грудня 1991 року. З липня по грудень це були ще такі ексклюзивні, такі спонтанні виступи, більше про діяльність мою в Москві, про підготовку нашого з'їзду, про Лозанський комітет і інші теми. Я зараз бачу і наші телеглядачі, на столі книга, це перший том «Вічне джерело», це ваші телевізійні проповіді. Чи підраховували ви, скільки за цей час уже було зроблено таких духовно-просвітницьких передач? Я не підраховував, бо не маю на це часу, але керівництво Львівського телебачення порахувало, що на теперішній час це
майже 22 роки регулярних щотижневих передач, їх нараховується понад 1100 виходів в ефір. І я одержав багато пропозицій від священників греко-католицьких, православних, протестантських церков, щоб колись, а завдяки тому, що на телебаченні я мушу виходити із сценарієм, ви добре знаєте, що і це архівується, а я вже копії собі робив. Таким чином, в мене зберігся цей багатий матеріал розмови з мільйонами, і ми можемо розуміти, як це не просто втриматися в ефірі з релігійно-просвітницькою програмою понад два десятки років, і ще в такому регіоні складному, як Західний регіон, де весь час були якісь проблеми між конфесіями, та й політичні. Але ці програми послужили такою стабілізуючою, такою миротворчою силою. За 22 роки я не одержав ні одного критичного зауваження від будь-яких людей. Обязательно должен услышать единственную в Украине музыкальную FM-радиостанцию уникального формата. Авторские программы, ток-шоу в прямом эфире, новости, программы для детей и проповедь Слова Божьего. Радио «Эммануил» объединяет своих радиослушателей для служения благовестия и помощи пожилым и одиноким людям. Регулярно посещаются детские дома и интернаты. «Эммануил» значит «С нами Бог». Вы мне відновили життя. Просто, ви знаєте, не можу відірватися від вас. Прекрасне світле радіо, яке несе стільки любові, стільки добра, стільки тепла усім людям, хто цього потребує. Якщо ти не в Києві і Київській області, слухай нас через спутник Sirius 4 або через офіційний сайт Радіо Еммануїл www.svitle.org. Твоя молитвенная и финансовая поддержка позволит светлой волне войти во многие дома, принести надежду и радость миллионам людей. Стань частью нашей радиокоманды.